Копіюйте першу буквочку з таким хвостиком. Потім буквочка наступна, і у нас є перше слово «С». Трошки відступаємо, друкуємо слово «Наш». Першокласники школи «Джерельця» виводять перші літери у спеціальній книжечці. Її розробили самі вчителі. У пеналах дітей гумка і точилка, а в руках замість ручок – прості олівці. Дуже легко. Через те, що я це ще робила в дитинстві, 5-4-3 роки. Було важко, коли писав. А легко, коли малювати. Легше буде й з оцінками. У початковій школі Міністерство освіти їх скасувало. Але щоб стимулювати дитину, тут вже не перший рік застосовують інші методи. Вчитель може оцінити роботу словом, малюнком або ж кольоровими наклейками. Саме позитивними оцінювати наліпками, щоб вони були веселі, радісні, щоб на них були гарні слова. І якщо дитині щось не вдається, то воно не повинно наголошуватись на тому, що їй тут не вдалося, щось чіпляти якусь таку наліпку, на яке сумне там сонечко мають, що старайся все одно чимось, щось знайти хороше в роботі дитини. Та такі оцінки не зовсім підійдуть учням третіх та четвертих класів, вважають освітяни. Адже справжні оцінки у старшій школі можуть завдати їм стресу. Тому тут впровадили 12-бальне оцінювання з третього класу. Міністерство дає таке право школам. Переживатимуть школярики тепер менше, адже контрольних робіт з кожного предмету стало також менше. Коли якби там контрольні всякі там, якби самостійні роботи, я не знаю, я дуже хвилююсь. Добре, коли їх зменшили. Ну, так. Відступи у клітинках, формат підписання зошитів, правильне з'єднання букв і оцінювання каліграфії тепер у минулому. У Міносвіті відмовились від таких дрібних вимог. Можливо, для дітей це буде простіше, бо враховується тільки, що має бути охайне і читабельне письмо. Це легше для вчителя, бо нам простіше буде оцінювати роботу і менш травматичніше для дітей. Успіхи учня тепер конфіденційна інформація. Стосується лише вчителя, дитини та її батьків. Домашніх робіт у першокласників не буде взагалі, а школярам з 2 по 4 їх не задаватимуть на вихідні, свята та канікули. Не хочеться на вихідних домашніх задань, на суботу, неділю. А були так? Ну, буває, що щось задавали. Повторити, нагадати. Якщо цього не буде, буде дуже добре. Такі нововведення запропонувало Міністерство освіти тільки у серпні, тож вчителі й самі вчаться новому. 89% вчителів перших класів повністю пройшли навчання, де обговорювалися і зміни в програмі, де обговорювалися ці інновації, що, власне, до організації навчально-виховного процесу в першому класі, бо вони торкаються кожного вчителя. Освітяни вважають, із реформами у старшій школі теж варто поспішити. Завжди говорю, що коли є початкова школа окрема одиниця, то важко тим дітям адаптуватися в старшій школі. А якщо додати ті зміни, які зараз відбуваються, то їм буде ще складніше. Тобто має бути обов'язково наступність. У методичному центрі ж запевняють, нововведення у старшій школі також будуть. Адже з 2018 року Міносвіти запроваджує 12-річну програму навчання. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.